В имя Отца и Сына и Духа Святого. Вітаю всіх у цю урочистость Великого Тижня, яку ми розпочинаємо неділею вірною, святую мшу справую за парафіян, просячи Божого благословення, потребних ласк, здоров'я, доброго пережиття свят з мертвих повстань Ісуса Христа, найважніших свят у християнстві, а так само для померлих рада життя вічного у володарстві небесному, особливо тих, хто дійшов у прошлом годі прошлой бедной недели. Перепросим, дорогие браты и сестры, от початку Великого посту мы рихтовали наши сердца до этого дня. Про спокаяние и учинки христианской милосердности сегодня мы собрались разом, как с усим костелом распочать святкование пасхальной таемницы Иисуса Христа, для исполнения якой Он увойшел у свой город Иерусалим, как там поверьте и воскреснуть. Узгадуючи гэты збаўчы ўваход, з вераю і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб беручы удзел у яго крыжовай таямніцы стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молимся. Усемогутный вечный Боже, освяти гэтыя гадзінкі Твоим благословением, как с радостью идучи за Христом Володаром, мы могли праз Яго прийти до вечного Иерусалима, и яки живе и владарить на веки вечные. Дорогие браты и сестры, подобно натовпам, які урочисто вітав Ісуса Христа, пойдем у супокой. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты учинил, что нас славца принял тело и помер на крыже, как дать человечему роду узор покоры. Ласкаво да поможи нам наследовать Его прикладку терпений и заслужить удел Его смертных повстаний, яки с Тобою живе и владарич в едности Духа Святого, Бог разу все веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог дав мне мову мудрых, каб я ведал, як словом підтримати знесильного. Кожну раніцу Пан будить мене, обожає слых мой, каб я слухав його, як учень. Пан Бог відкрив ухо моє, і я не заперечив, не відступив назад. Плечі свої я подставив тим, хто б'є, і щоки свої тим, хто витирає бороду мою. Обличья своего я не отвернул от зневаг и оплевания. Пан Бог допомагає мені, тому я не буду осоромлений. Тому зробив я твар свой, як твердий камінь, і ведаю, що не дознаю сорому. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Открываюсь устным головой киваю. Господи, все напевно, яка же визволить його. Нехай врятує, хай йому любить. Боже мой, Боже, чому я не покину? Собаки окружили меня, сборище злочинців мені обступило, пробили руки моей и ноги. Я могу полечить все мои кости. Боже мой, Боже, чему я не покину? Я виделась попросту мою між собою, и жребия кидают на одежды мою. А едва не отходят мне, сила моя, поспешайся мне на допомогу. Боже мой, Боже, чему я не покину? Буду обещать имя Твое, брата мои, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его. Все потомство Якова восхваляйте Его. Нехай боится Его все потомство Израиля. Боже мой, Боже, чему я не покину? Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Иисус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потребним бути наравні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухняним аж до смерти крижової. Тому Бог узвысил его и дал ему имя, подобно всякое имя, как на имя Иисуса схилилось кожное колено, створением небесных, земных и подземных, и как кожный язык вызнавал, что Паном есть Иисус Христос, для хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякую вам. Христос принизил себе, будучи послухняним аж до смерти крижовой. Тому Бог возвысил Его и дал Ему имя поднес на всякое имя. Аминь. Слава Ему. Мука Пана нашого Ісуса Христа.
У той час один з 12, якого з самої раніці першосвятари со старейшинами і книжниками і вся висока рада зробили нараду і, зв'язавши Єзуса, повели і віддали Пілату. Пілат спитався у його: Ты король юдейский? І он же сказав йому отказ. Ты кажешь. І обвинувачували його першосвятари у многім. Пілат же знов спитався у його: Ты ничего не отказываешь? Погляди, кольки свідчить супроть тебе. Єзус же нічого більше не відказував, тому дивився Пілат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, якого просили. Був же некий Барабба, зняволений зі своїми соудельниками, які під час бунту учинили забойство. І підійшов на толпу, почав просити того, що він завсёды робив їм. Пілат же сказав їм отказ. Хочете, отпущу вам короля юдейского? Бо ведав, що першосвятари видали його від зайздрості, але першосвятари подбухторили народ, каб отпустив їм лепш Барабу. Пілат, отказуючи, знову сказав їм: Что хочете, как я зробив з тим, кого ви називаєте королем юдейським? І вони знов закричали. Укрижуй його. Пілат сказав їм, Що дренного зробив йому? але вони ще мацніше закричали. Укрижуй його. Тоді Пілат, хочучи нагодити людям, отпустив їм Барабу, а Єзуса, після бичування, віддав на укрижування. Жовнери відвели його всередину дзядинца, это значить приторію, і собрали цілу когорту, і опранули його у пурпур, і, сплевши терновий вінок, усклали на його, і почали вітати його. Вітай, король юдейський. І били його по голові тростиною, і плювали на його, і, згинаючи коліни, кланялися йому, а коли насміялися з його, зняли пурпур і опранули його на одіння, і повели укрижувати. І примусили некого прохожого Симона Киринейца, батьку Олександра і Руфа, який йшов з поля, нести його на криш, і привели його на місце званое Голгота, що означає місце черепа, і давали йому пить вино со смирною, але він не взяв. І ті, хто укрижував його, ділили вопротку ягонную, кидаючи жеребя, тому, що взять, кому що взять. Була ж 3-я година, коли укрижували його, і був надпис з віною ягонною «Король юдейський». А разом з ним укрижували 2 злочинців, одного з правого, другого з лівого боку від його. І збулося Писання, яке говорить: «До злочинців залічено». Ті, хто проходив мимо, зневажали його, киваючи головами своїми і кажучи: Гей, ти, що руйнуєш святиню і за 3 дні будуєш, вратуй себе самого, зійшовши з крижа. Подобно і першосвятари з книжниками, насміхаючися, казали один одному: Інших рятував, а себе не може врятувати. Христос, король Ізраїля, нехай зійде тебе із крижа, як ми всі убачили і повірили. І ті, хто був укрижований разом з ним, зневажали його. Коли надійшла 6-я година, темра охопила всю землю, аж до 9-ї години. Коли 9-ї години усхлипнув Єсус моцним голосом: Елі, Елі, лема сабатхані. Що означає: Боже мой, чому мене ти покинув? Некоторі з тих, хто стояв там, чуючи це, казали: Ён кличе Ілью. А один побіг, намочив губку оцетом і, насадивши на тростину, поїв його, кажучи: Чекайте, поглядим, чи прийде Ілля. Знять його. Єсус же, ускрикнувши моцно, сканав: Все становимся.
Повстання. И заслона у святыни разорвалася надвоє зверху аж до низу. Сотник, який стояв насупроть його, сказав, бачивши, який он канал: Сапраўды, чалавек гэты быў сынам Божым. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Перажываем урачыстасць сапраўды, як бы сказаць і запытаць, што азначае вербная нядзеля, альбо што з'яўляецца сімволікай вербнай нядзелі, хто сказаў, галінкі вербы, якія мы прынеслі, каб асвяціць. Але трэба задаць адразу сваё пытанне, чи гэтыя галінкі вербы дадуць нам збаўлення, як вы думаеце? І калі прыйдзем, асвецім, положым, мы збавімся дзякуючы? Конечно, не. Адкажу на ваше пытанне адразу, каб вы сабе головы не лавалі якімісьці рэчамі. Чи дапаможа свечка, якую мы запалім за нашага памерлага ў святыні, а нават не прыкленчым перад абразом, збавіцца нашаму блізкаму памерлому? Не, свечка згарыць, грошы на ветер, час наш таксама страчаны. Хацелі ўчыніць добро, але не ведаем як. То што нам патрэбна, каб дайсці да збаўлення? Чи хваціць нам спажыць ранішні пасілак? Як вы думаеце, калі асвецім, прыйдзем у суботу за святом, калі тут будзе опять тысячи людзей праходзіць, каб асвяціць, і потом вернемся, чи гэта нам дасць збаўлення? Таксама не дасць збаўлення. А што нам дасць збаўлення? Толькі ласка Божая, аб якой трэба на каленях моцна прасіць. І тым ёсць сённяшняя урачыстасць. Мы прыходзім сюда, каб асвяціць вербачку, але вербачка з'яўляецца толькі сімвалам. Памятаеце, браты і сёстры, рэлігія хрысціянская, чи каталіцкая, чи праваславная не з'яўляецца рэлігіяй забабоннай якасці. Калі мы прынеслі вербачку, што можна наша никая зараза не пікне, альбо штосьці мы асвяцілі, що нам дрэннага нічога не будзе. Нема такого. Трэба прасіць аб ласцы Пана Бога. І аб такой ласцы мы павінны прасіць. Сённяшняе Слово Божие, в першай чарзе, тое, што мы павінны прачытаць, да, іно гаворыць нам аб чым, што Езус Христос. Евангелие паводле Марка гаворыць, Езус Христос сёння ў Єрусалим уезжая на восьміку. А дакладна, калі набліжаліся да Єрусалим, да Бетфагіі і Бетаніі, да гары Аліўнай, Езус паслаў двух сваіх вучняў, кажучи, ідзіце да поўнай мясціны. Знойдзеце там увязаная асляня яшчэ, якое ніхто не сядаў, маладое. Прыведзіце мне яго сюда. А калі хто-нибудь запытае, навошта яно? Скажите, Пан патрабуе. Езус Христос паводле Евангелия единственный раз себе называ Пан. Пан, czyli Kyrios. Христос патрабуе. Я патрабую. Для збаўлення свету. Пан патрабуе. Калі паглядзець на карту Єрусалим, паглядзець на гэтыя гарада, ад якіх Езус Христос ішоў, і таксама паглядзець на гару Аліўную, то оказывается, што яны ляжаць на ўсход ад Єрусалим. А ведаеце, што ад чаго чакалі жыды на ўсход ад Єрусалим? Браты і сестры, короля, збаўца свету, который был обетованы Паном Богом праз пророков. От сходу прийде збаўца, які дасть вам збавлення. Жиди глядели в ту направку, чекали на його, бо їм обіцяння було дадено. Єсус Христос уїхав, вони этого не зауважили. Не зауважили у їм короля і збавця. А чому не зауважили? Бо докладно не прочитали Святое Писание. Бо коли мы отчиним книгу Захария, есть такая книга в Старом Завете, зрештою Евангелия для Марка Шмата туда черпая информации, и она поделена на две части. Первая частка от 1 до 8 раздела, а другая от 9 до 14. И эта частка от 9 до 14 раздела амаль целая перелитая у Новый Завет. У якихось формах она там как проникает. Говорить докладно те самые слова пророка Захария. И сегодня так само мы маем эти слова. Осанна благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Осанна. А кому осанна? Ну, конечно, Иисусу Христу. Сегодня
Пророк Захарій пише нам об тим, що чекає кого збавиться і кидасть супокой. І має на кого покликатися. Чому? Бо тоді, коли пише пророк Захарій Слово Боже, там повстає в цьому часі трохи історії випнем. Олександр Македонський. Жив він примерно у 4 веку до народження Ісуса Христа. Як відомо, коли він настав був молодим королем, він постановив, що заведе супокой всьому світу. І учинив це, але в який спосіб? Силою армії. Пройшов через весь світ і набросив супокой. Чи супокой это означає, коли нема війни? Ні, не означає супокой, коли нема війни. Супокой стали, коли немає в серці. Коли немає в серці. І навіть коли він пройшов через це, здобув супокой у Єгипті, на свою пошагу створив собі государство, столицю. Назвав її Олександрія. Александрия. По мне, историки больше докладно знают в эти районы, в эти места и про что я говорю. А для того, что я говорю, жиды чекали такого самого збавця, который прийде на силу з Єрусалим, їхнього ніби города, який їм обіцяли раз пророків, повиганяють усіх, хто не вірить у Бога, і вони займуть місце у посадах, у престолах, засядуть за короля. І думали, що це отримають. І так само апостоли, коли увоходять разом з Ісусом Христом, Ісус Христос приїжджає на восьмі війни воюють, наконец. Все кляшки, что все наше сдобыло. 3 года нашего мучения мы ходили, не имели где спать, не имели что есть, не имели коли спать, все, только мучились, плавали, тонули, нас пили, на нас кричали. Наконец, мы будем привлазать у царстве, у королевстве на земле. А Иисус Христос не говорит им про королевство на земле. Пророк Захарий не говорит про королевство, которое спокойно на земле, а не говорит про супокой, который человек повинен знайти в серці своїм. Чому? А що треба для цього? Треба зробити те, що учинили апостоли. Коли привели Осілка, вертикаль ласка, та зняли з себе плащи, убрання, и наложили на это остренько. Что оно означает? Они означают, это убрание, это плаще означает свое життя. И они сложили життя на ослянем, на осла. И на этого осла сел Иисус Христос. И они сложили свое життя на покор. Бо во всем это покора. Я думаю, что покор. И они туда, и Иисус Христос заходит на эту покор. І уїжджає у город, і що відбувається? Весь народ убачив, що уїжджає той, хто їх королів, хто оздоровляв, і так далі, чинив шмат чудов, позривали, хто які галинки на полі. Хто знімав з себе убрання, кидали під ноги в этому восілку, який їхав, на яким сидів Ісус Христос. Що це означає? Видите, що? Це факт історичний, брати і сестри. Так колись відбувалася інтронізація короля. А что это означает? Привитание нового короля. Снимали себе убрание, кидали под ноги, что означали, что присягают, что будут послухняны. А галинки означали то, что отчекали, что наряде справді спокой. Да справді спокой. И начекали другого спокоя. А Иисус Христос дає другий спокой. Спокой життя вічного. Спокой життя вічного. И сегодня мы приходим сюда, правдоподобно, как так само найти это спокой в сердце. Я надеюсь, что усі шукають його. Дякуючи тому, що ми отримали таку ласку від Пана Бога, що ми сьогодні прийшли. Можна когось, може шваться, працювало тільки посвячення звичайної якоїсь пальми, галинки, яка має служити конечно, для чого. Ну, я прихожусь, хтось з віри вельми моцної свою галинку положить за образ, що я маю йому дати? Якісь супокою серце. А вас що до костюла притягнуло? Чи притягнули к этой галинке? Чи за 6 днів вас притягнеш так кошечок з свинцонкою, який треба буде освятити? Чи за ще несколько місяців вас сюди притягне вода освячена, яку треба було освятити? Чи може ще соль, хліб, свічка так звана, неважна, гранична, а може всі эту пыльцову і попіл, який має посипати на голову?
Ні, Бог всюди з'являється звичайним знаком, який має нам допомогти у дорозі до святості. Але чи ми справді хочемо учинити те, що учинила шмат людей? Чи прийняти Пана Ісуса у своє серце, як уїхав його на Русівку? Чому? Що таке означає прийняти Пана Ісуса, як уїхав на Русівку? Ми хочемо бути кимось в світі. Мы себе створим своего Бога, мы будем Ему послушняны, мы навіть створим свои 10 Божьих заповедей для своего Бога, бо нам Ему пасуем, и мы будем выполнять все то, что выполняем. Я про это вельми часто повторяю, это вельми важный цен. Мы так живем, браты и сестры, поводле своего Божьего любви. А чем умеем читать знаки на земле, какие есть, факты историчные знову. Коли ласка, теперь у свете панує епідемія. Читаючи Святий Заповіт, глядячи на життя християне, коли починалася якась епідемія, чума, алярності, верталися до Пана Бога. Читаючи далі Святое Писання, Старий Заповіт, глядячи на факти історичного Нового Заповіту і нового життя сучасних людей християнів, коли розпочиналися війни, християне зверталися до Бога. Але чи ми у гэтым часе, тяжкім часе, и сусветным, и нашим тут стандартным белорусско-европейским, мы звертаемся до Пана Бога в наших проблемах. Чи ми просимо Пана Бога об допомозі, щоб Бог допомог нам бути справжнім переможцем, як Ісус Христос. Не таким переможцем, як Олександр Македонський силою, але переможцем Духа. Переможцем таким, якою перемогу дав Ісус Христос, дав новий символ короля, показав нове королівство, на якого сьогодні кожного з нас, без якихось других можливостей, запрошує і мене, і тебе так само. Віру в одного Бога, а й всього. Творителя неба и земли, всякого важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Творца народного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от бесспорного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вделовился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодле Писания, и взошел на небо, святить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его водаст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Раз Ісуса Христа, який раз свою муку і смерть на крижі вислужив нам людям збавлення, узнесем до Бога Отца милосердности покорные молитвы. Молимся за святый костел, как приносил терпящим утешение, а грешных и одного с Богом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за международные организации, как заўсёды служили справе супокою и поjednания людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх охрещених,
каб з Евхаристии черпали моц для носения Христового крыжа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, яких грех отдалил от Христа, каб яны могли вернуться до Его праз глубокий жаль, за грехи и широе покаяние. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей покрывженных, каб были яны вольны от ненависти. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, каб глубокое переживание пасхальной таинницы наполнило нас спокоем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты здобыл нас для себя праз кровь Своего Сына, выслухай наши молитвы и учини, как все люди открыли свое сердце на Тебе, единого и сравного Бога, праз Христа Бога нашего. Аминь. Молитесь, как мою и вашу офиару принял Бог Отец. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на користь нам и всему Костелу Святому. А не разлуку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою имя. И хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однако сподеемся отрывать ее праз эту святую офяру, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце Узноси прикопана. Подякуем Пану Богу нашему. Справедливо это и справедливо, слушно и справедливо, как мы за всем и всюду Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze, Всемогутny, Wieczny Boże, wraz Chrysta Pana naszego, i On wolny od grzechów cierpiał za nas grzesznych, i był niesprawiedliwy, osądzony za nasze prawiny. Swoją śmiercią zmył nasze prawiny, a jako z mертвых powstanie przyniosła nam zbawienie. Тому живущим янами мы Тебя прославляем, с радостью ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершине, благословенный тот, кто приходит в имя
Святий, Krynica wszelkiej świętości, taką ujedności z усім Kościołem. Pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasłał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta prosim Ciebie, Всемогутный Boże. А святи эти дары красою Духа Твоего, как яны стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący. Wierujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każący. Wierujcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dzień odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Очищай смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твою присягу. Wspominając śmierć z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas wodnym i stajać teraz z Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всех нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Święty собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonalił w любови, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i всем duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволив убачити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, анgelами, святой сестрой Фаустиной и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, вся башана и хвала, разу все веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Выше наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего суденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины
всякого злоха, дай ласкава супокою и нашия. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы вчера Тебя неспокою. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой, Ага, няхай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленный я, покликанный на вечернюю. Как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
любить научаешь. Прими потому, на что же Отче, Молимся. Пане, Ты умацовал нас хлебом небесным, про смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житье, якое верим. Покорно Тебе просим, как раз Его с мертвых повстания мы досягнули меты нашего вандрования, раз Христа Пана нашего. Objawy. Pierwsza krasowika Wielki Четверг, pamiątka ustanowienia sakramentu Eucharystii i Świętarstwa. Święta msza Wieczery Pana odbędzie u 19:00, a после jej adoracja Pana Jezusa u ciemnicy do 20:00, 22:00. Другого красовика Великая Пятница Буки Пана. Набожество Великой Пятницы распочнем у 19:00 крыжовым шляхом, каля каплицы при умовах доброго надвор'я, які повядуть мужчини. Після набожества адбудеться перенесення Найсвятейшого сакраменту у гробницю, де розпочнем новенну перед Божою милосердністю, а затем отспіваємо пісні жальби. Адорация при гробе Пана будет тривать до 23:00 у гэты день, обовязывая стислый пост. 3 красовика Великая Суббота, Святая Имша Вигилии Пасхальной отбудется у 21:00, в 9 вечера. Иначе благословление страв на Великодный стол отбудется у Великую Субботу з 10 до 17 початок кожної години, czyli 10, 11, 12, 13 початок кожної години, 17 опошний раз. Освячаем, а так само після пасхальної вігілії освятим страви на Великодний стол. У гэты день так само обовязывая устрымання, але толькі ад мясных страваў. 2 дні посту. 4 красовика Великодная неделя с мертвых повстания Пана. Святые имши резурекции отбудутся двойчи. У 7 у 9 раницы. У 7 и у 9 раницы. А так само еще будет одна святая имша, святочная, у 11:00. Эта имша будет отправлена за ружи ружанцовые. Больше святых имшаў у этот день не будет. 4 красовика больше таких имшаў нема. У 7, у 9 раницы и у 11. Это наступная неделя. Так передайте усилия, это у нас отбывается. Те, кто приходит, кто не приходит. Больше подробязной информации можно найти на наших соцсетках, або на нашей сторонце. Соцсетки маем на сторонце Фейсбука, ВКонтакте, а так само мы існуємо в Інстаграмі. В Інстаграмі і ВКонтакте можна нас знайти під назвою Парафія Маті Божої Руженцової у Мінську і своїй по-білоруську, а на сторонце Фейсбука можна нас знайти під титулом Санктуаріум Божого Милосердя. А в языку польским так было написать. Я думаю, что это самое решительнейшее от нас по-белорусски. Больше доступно можно было досягнуть ее. А так само можно за нами сочить на
сторонце Ютуба нашого каналу, який існує вже давно. Дякую великим всім, хто підписується, хто лайкає. Ми все чинимо не для себе, а для евангелізації наших близьких народів, які хочуть потім поглядіти, отслухати, помолитися разом з нами, побути на різних набоженствах, які трансмітуються кожну неділю всі святі інші, а так само у п'ятницю і вівторок святі інші і набоженства до Михайла Архангела і до Ісуса Милосердного, і так само в урочистості. Так само кривду можна буде зачити там. Об'яви так само висять у нас на досці об'яву, можна привести запишу за здимок, хто має славу і пам'ять, і істи до хати капелі скажи, що у нас забувається. 5 красовика, другий день свято, святая Имша у 8 и у 19. 11 красовика, это другая неделя свято Божьей милосердности, у нашей парафии отбудется отпуск, який 12 годині узначають арцебіскуп Тадеуш Андрусевич. У этот день святой Имши у 11:30 не буде. Увесь тиждень, полгодини перед святой Имшой, можна буде скористати сакраменту сповіді. А так само після святої Імши з Цюнцем Олександром знаходимося тут до 21:00 у понедільник, вторник і в середу. А там далі відомо, як набоженства будуть, тяжко буде сказати. Щось ще не сказав, Єсу. А так само сповідь відбудеться у Великодную суботу поміж годинами освячення. У неделю с мертвых повстания споведать мы не будем. Так что треба настроиться так, как вы цареви. Так само вы, отказные за всех своих хворых, которые лежат в хатах, у домах не могут сами ходить, которые бы хотели приступить к сакраменту споведи, покаяния, отрывать Пана Иисуса, Бог, который жить святый, великодные. Я складываю эту обязанность на вас, как вы записывали на этих хворых, приходили за Христу, как они так само могли принять Пана Иисуса в свое сердце. Кожний день в нашій каплиці триває адорація Пана Єсуса в інтенції нашої родини. У понеділок, вівторок від 14 до 21:00. У інші дні, згодно з об'явами, які будуть прочитані. У год присвячення святому Юзефу, який ми тепер переживаємо, кожну середу після святої Мши у нашій каплиці відмовляємо літання за святого Юзефа, про його заступництво. І так само за відмову цього літання, можемо отримати відпуск цілковитий, який можемо отримати або за себе, або за когось померлого. Але так само треба, звісно, прийняти Пана Ісуса в цей день у своє серце, здійснити учинок милосердності і помолитися в інтенціях Святого Отця. Відпуск особливо треба отримати за наших близьких померлих. Як я сказав, свічки не хватить. Треба так само щось від нас особисто отримати Пану Богу, як наші померлі, які вже собі і Богу допомогли, как мы им могли помогать тут на земле, будучи и денежными, робячи добрые поступки ближним, а так само тем, кто не может себе справить. Почалися для дітей, ще об'явлюють, почалися канікули весенні, можете відпочивати, але так само немає таких дітей. І не буде на цьому тижні, включно до неділі. І ще одна велика урочистость у нашій парафії на цьому тижні, 30 сакаріка, день народження ксяндза Олександра Вікарова. Он розповідає, не часто теперь за Христи закрився, як Михайло Снєцький, я вам представляю. За його маємо пам'ятні молитві. Подарку ще не даємо, можна закрити. Так само о 19 годині буде Пресвятая Имша в інтенції ксяндза Олександра, а ніхто не може прийти, може помолитися у домі, це принаймні один раз здоров'я Вітай Марія, або здоров'я Марія, Отче наш, як і вкнувся в дорозі до святості, в этой святості учив кожного з нас. Дякую всім за ахвяравання, особливо всім, хто причинився до приготування вірбачок і сьогодні розпроважав. Так само тим, хто прибирав учора каплицю і територію навколо каплиці, не тільки учора, а й про весь тиждень. За спів дякую всім, за міністрантам, за допомогу у читанні Муки Ванської. Помолимося за тих, хто на цьому тижні ще святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на народження дітей, добродіїв, охоронців нашої парафії. А так само в нових добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності за нас, виручаючи кожного по особку об'єкті Матері Божої Ружанцової, Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погашай молению нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Мария наша, опекунка наша,
содержальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас подвигай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас подавай. Пан з вами. И с духом Твоим. Похвалите Бога вы на благословение. Бог милосердный и честный, и пред Богу Своего единородного Сына дал вам приклад любови. Нехай учить, как прослужение Богу и людям, витривали невимовні дар Его благословления. Христос, який помираючи на крижі, збавив нас от вечной смерти. Нехай умацує вас у вірі, как ви отримали дар життя вечного. Над усіми вами, хто наслідує Христа в Його приближенні, нехай змилується Бог всемогутний і дасть вам удел Його з мертвих повстаний. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай світі на вас і застанеться назавсёды. Идите в супокое Христа. Даруем Пану Богу. Про заступництво святого Архангела Михаила помолимся за нашу Айчину, Беларусь, просячи супокою, братней любові, правди, справедливості, а так само обнавертаний для кожного з нас. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злу душ снують по світі. Амінь. Святий Боже, святий моцний, святий народний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий незнародний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий незнародний, змилуйся над нами. От пожару твоей заразы, храни нас, Боже, от раскола и смертной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные, в Его вопросе, выслухай нас, Боже. Иисус Христе, спасца свету, дай нам сила, неси крышь, слово правды, веру широко, дай мне душа, ласки Твоей. Слово правды, веру широко, дай мне душа, ласки Твоей.